Нові наші поліцейські отримали нагороду за хороший початок своєї служби. А саме голова Київської патрульної поліції Олександр Фасевич розповів, що нові патрульні дуже добре попрацювали ще й до офіційного початку служби, тому премія заслужена. Оцінили їх роботу в 1000 гривень. В соцмережах почали обговорювати, мовляв, ну чому так мало, чому так мало. Але з іншого боку, дрібниця, але приємно. От такі собі поощрительні. Ребята, якщо ви мало, хто то говорить, що, извините, 1000 гривень – це майже пенсія.